Друзі, ми не втомлюємося бажати усім нашим телеглядачам доброго та файного ранку. І зараз актуальна інформація. Творче об'єднання «Театр Тут» везе до файного міста виставу «Виставка віршів про внутрішній світ Василя Стуса». Слухайте, друзі, я зараз як ніколи буду почувати себе як риба в воді, адже спілкуватимусь з побратимом, з гостем студії, з актором. Нарешті у цю студію завітав мій колега, актор Львівського театру «Воскресіння» Юрій Пилипчук. Юрій, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. А також ще один сюрприз. У нас буде зараз скайп-зв'язок із режисером вистави, про яку ми говоритимемо, саме Юрієм Поліком. Дочекайтеся, буде цікаво та пізнавально. Ще раз доброго ранку, бо доброго я вже казав, ще раз скажу. Раді тебе бачити у студії «Файного ранку», але в першу чергу для нас і для наших телеглядачів ми пропонуємо переглянути трейлер до цієї вистави, аби ви знали, про що ми будемо говорити. Чекати, друже, вчися чекати. Не знаю, як вам, друзі, особисто мені дуже загадково, так. І вже хочеться розпитати, вже хочеться дізнатися, на чому акценти, ну все, абсолютно дізнатися про цю виставу, тож не стримуй себе ні в чому, розповідай. Власне, що за вистава, яка ідея і що особливого буде використано в цій виставі? Ну, насамперед, напевно, важко назвати цю подію виставою. Це є творчий пошук, який вже триває 10 років. Ми почали з Юрком Поліком, який режисер даного пошуку, цю роботу ще 10 років тому в Коломийському театрі. От, і я захоплювався поезією Стуса і відкрив для себе, якщо не рахувати школи, то десь в років 23, так напевно, почав активно захоплюватись. Я собі взяв електрогітару, комбік, пішов в репетиційний зал Коломийського театру, граю на гітарі, тут приходить Юрко, а в нього книжка Стуса віршів. Я щось граю, якісь свої мелодії, там, Юра відкриває книжку і починає читати вірші, він відразу лягає на музику просто. І ми так, поки працювали разом в одному театрі, зробили декілька пісень. Потім десь, може, років два тому зробили виставу теж по Василю Семеновичу Стусу, але вона кардинально інша, ніж від того, яка буде показана в четвер. І оце обвінчався наш 10-річний пошук. 12 жовтня ми зіграли виставу в Івано-Франківську. От, і я думаю, що буде цікаво, приходьте. Там у нас багато використано проекції світла, лялька є Василя Семеновича Стуса. Так режисер задумав, що яким би Василь Семенович міг бути зараз, якби не помер. І це його уява, його фантазія? Так. І це насамперед розуміння поезії. Це не є автобіографічна вистава. Це такий перформативний пошук саме нашого розуміння внутрішнього світу і поезії Василя Семеновича. Юрій, ти сказав, що у Франківську вже мали можливість глядачі побачити це дійство. Які відгуки? Чи було якесь щось таке приємне, наприклад, коментар після вистави від глядачів, які дякували, казали, це надзвичайно круто, загалом які відгуки? Ми два рази показали Франківську цю виставу в центрі Юрія Андруховича «Вагабундо». Це такий грандовий центр, дуже гарно для митців, там така платформа. Так. І на першій, на другій виставі, окрім глядачів пересічних, були наші друзі, з якими ми там більше спілкувалися. Так? І Богдан Базилевич, актор Коломийського театру, він ділився враженнями, що для нього це було щось наподобі катарсису, бо саме так і ти якось відчуваєш поезію, відчуваєш Стуса. Чув я інші відгуки, комусь бракувало саме такої логічної лінії.
Василь Семенович народився, вчився. Має бути все послідовно, так? Так, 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 так. Ну, ми насамперед це не переслідували. Недавно ми показали виставу в Львові, в центрі УКУ католицького університету. О. Так, то теж були і колеги наші, і ми розмовляли про цю виставу. Ну, думки діляться. Тобто, угу. Це я вважаю нормально. Якщо плюс-мінус, так має бути. На цьому і світ побудований. Угу. Юр, мені так з того короткого трейлеру, який ми показали, чомусь видалось, що вистава має такий андеграундний характер. Та? Вона з такого трішки, не те, щоб сказати, неформатного театру, неприйнятного, не академічного, вона інша. Та? І ти вже говориш, ви саме це переслідували на меті, показати не там біографію Василя Стуса, а якось в формі такі цікаві вірші його, та? Інтерпретувати. Особисто для тебе за цей весь пошук, за ці 10 років, які ви робили цю роботу, що для тебе було таким, якимось, може, відкриттям, просто що тобі зірвало там башню, будемо говорити так. Ну, напевно, ну, башню мені зірвало від кожного вірша Василя Семеновича, це така річ. Це, напевно, поєднання музики і поезії. Музика, вірш, який, як на мене, він, ну, це моя особиста думка, він просто вписується ідеально саме в ту музику, яка є. І вистава відбувається наживо, тобто і музика, яку ми виконуємо і співаємо. Мені здається, що саме це – поєднання поезії і музики. Слухай, ми так вже одразу перейшли так до нутра, до середини. Це не моновистава, я так розумію, так? Скільки? Ні, чотири актори. Це чотири актори буде. Так, кожен читає так, поезію, так, а ти і читаєш поезію, і граєш на гітарі? Так, чи? Так, так, так. Ну, в нас і ми читаємо поезію, і там в нас, окрім самої поезії Василя Семеновича, є ще тексти Олега Стефана. Це актор Львівського театру «Воскресіння» колишнє, а тепер Київського театру на Львові. Хоча в Львові він теж грає, то ще можна сказати, що він наш. Так, між Львов. А Юрко Андрухович, коли подивився цю виставу, він каже: слухайте, так було, каже, мені приємно, бо навернуло мене там до Бога, є роздуми, все, що Василь Стус. Просто бо співпали тексти Стуса і Стефана. Андрухович не зрозумів, що це не тексти одного Стуса. Автора. Насправді, ми у студії «Файного ранку» вже не вперше говоримо про визначну постать Василя Стуса. У нас у студії були сценаристи фільму «Заборонений». І вони говорили таку, озвучу їхню одну із тез, про те, що насправді Стуса в Україні ніхто майже не знає, мало хто знає взагалі, чим він прославився. От знають, що є таке ім'я і прізвище, так, і більше нічого не можуть сказати. Чи погоджуєшся ти з такою думкою, власне, і взагалі, чи змотивувало, можливо, глядачів вистави, які, можливо, до вас і підходили, сказати, що от мені захотілося більше дізнатися про цю людину саме завдяки вашій роботі? Ну, не знаю. По-різному. Ну, на таку виставу, мені здається, ходять люди, які точно знають, хто такий Василь Стус, правда? Так, ну, бачите, особисто для себе Василя Семеновича я в 23 роки відкрив. І коли в школі там весь обшир мій 4x4, я не можу сказати, що це мені відкрило Стуса. Це, ну, я вважаю, що не той вік, в якому варто вивчати такі речі. І, можливо, навіть не та форма подачі Стуса, так? Ну, людина має сама до цього дійти. Так, абсолютно типу, точно. Бо це така якась космічна річ про самоусвідомлення свого місця в житті і відмовлення від якоїсь зони комфорту для того, щоб ти далі йшов рівно по своїй стезі, по якійсь вертикалі. Я вважаю, що так. Хто ще? Бачення. Давай так поговоримо про таку, можна сказати, не технічну сторону, а організаційну. Скільки людей взагалі долучилося до творення вистави? Оскільки там є і гра світла, і музика, і поезія, і розуміється, само собою, режисура, і костюми, якась сценографія. Скільки людей працювало над виставою? Хочеться відмітити художників наших. Росол Оксана, Сергієнко Сашко, це зі Львова художники. Ну, в них, я вам раджу поїхати подивитись у Львів виставу «Осінь на Плутоні». Вони там робили ляльки до цієї вистави. У театрі «Воскресіння» чи? Вона грається на різних площадках, то Сашко Брама – режисер, так, то вона така, там, де дадуть їм, там вони і зіграють. І вони дуже класно вирішили сам сценічний простір. У нас є там радіола, і є дві такі проекції великі, і ми там ставимо невеличкі фігурки, які проєктують їхнє зображення. Але справа в тому, щоб фігурка проєктувалася рівно, так як ми її ставимо, її треба поставити догори ногами, бо вона йде через дві лінзи. І, ну, в цьому теж є щось, щоб тебе побачили нормально, треба стати навпаки на голову. Ти зараз говориш про абсолютний експеримент.
Яке місце взагалі посідає у вашому театрі там, чи у твоєму житті експериментальна творчість, ризикована творчість, творчість, яка потребує виклику, яка абсолютно не позбавлена якогось ризику і навіть, можна сказати, якоїсь такої, ну, просто самовідданості, самозречення. Яке це місце в твоєму житті? Я думаю, що це все перше місце, бо якби не експеримент, я би до Львова не потрапив. Життя – це соціальний експеримент. Я думаю, навіть в стандартній творчості потрібно постійно експериментувати, бо інакше діє. Мистецтво, яке не йде вперед, яке костеніє в традиціях, перестає бути мистецтвом. Хто сказав таку фразу? Я не знаю. Лейс Курвас. Це такий бліц-опитування самого ранку. Зрештою, про експерименти. Це не те, що експеримент скайп-включення з іншим гостем. Ми таке практикуємо доволі часто, але зараз давайте телепортуємося трішечки у Франківськ, аби поспілкуватися з режисером цієї вистави, з Юрієм Поліком. Сподіваюся, він з нами вже на скайп-зв'язку. Юрію, доброго ранку, вітання вам з файного міста. Добрий ранок вам. Вам теж з файного міста. Не менш файного Франківська. Юрій, ми вже тут розпитали актора Юрія про виставу. Тепер ще хочемо розпитатися у вас про якісь особливості режисури цієї вистави. Розповідайте, чим була особлива вистава з режисерської сторони? Дивіться, насправді, коли Юрко привіз просто почитати акценти Стефана, я довго вже хотілося нам зробити так, щоб акцент був тільки на віршах, та? Не зачіпаючи біографічні якісь речі, життєписні, просто вірші. І коли він привіз власне акценти Олега Стефана, воно склалося все за дві ночі. Я за дві ночі то все склав. Тобто, коли все стає, до чого веду? Коли все стає на свої місця, в потрібний час, воно все саме якось так. Ну, тобто, багато робити не треба було. А далі були репетиційні пошуки, і кожен з акторів долучився, власне, як міг з свого боку. Було легко, тому що, ну, 10 років шляху, 10 років якогось досвіду, вони все ж таки зробили якийсь свій, напевно, внесок найбільший. Ну, і всі актори професійні, так. Це теж тішило, тому що двічі пояснювати не було потрібно, люди свідомі, мистецтво в собі і свого місця в мистецтві. Якось все так зійшлося, що люди опинилися там, де треба, і людям було треба, і хороша була атмосфера, і все на своєму місці. І ми в четвер в Тернополі. Насправді, дійсно, нашим телеглядачам хочемо нагадати, що четвер, 12 грудня, вам потрібно запам'ятати цю дату. Детальніше, де саме відбуватиметься вистава, можна дивитися в афіші нашого файного ранку. І ще хочемо запитати вас, Юрію, куди везете виставу після Тернополя? Ми не знаємо, що ми подали заявки на декілька фестивалів. Але то швидше вже буде в фестивалі весняні. І будемо в Франківську ще, напевно, грати хотілося б, бо ми всі побачили, хто хотів побачити. І ми завжди відкриті до співпраці. Тобто, де є глядач, котрий любить творчий пошук, туди ми приїдемо. Там у нас нам не потрібна сцена, ми не вибагливі до простору. Якби стіл, стілець, решту все ми привозимо з собою. От ви самі зачепили питання, що вам не потрібна сцена, вам не потрібно багато простору. Трішки ще мені хотілося б дізнатися про виставу. Це вистава вербатім, вистава, в якій немає абсолютно цього поняття чотири стіни, це вільна дія з акторів з людьми, чи вона має якийсь інший формат? Вона має четверту стіну, але не таку, яку ми звикли бачити у класичному театрі, так? Де, власне, є. Прошу? У класичних театрах, так? У класичних театрах, тому що в нас сам стус заходить з вулиці, зі спини глядача, ніби якби повертається додому. Якщо були такі відгуки від людей не театралі, тобто від звичайного глядача, що для мене особливо цінним є, що люди ніби побували у стуса вдома наодинці, ну, незважаючи на присутність ще 50-70 чоловік. Мені деякі глядачі казали, я ніби була і був вдома в нього в гостині наодинці з ним.
собі з його віршами і з його існуванням. Тому стіна ніби така є, але вона швидше атмосферна, яка заповнює весь простір. Якщо в залі є люди, яким не чужий творчий пошук, і якби все знову ж таки складається. Ну, наразі все, скільки ми там зіграли, чи три вистави, все складалося. Ця стіна була, і вона це навіть не стіна, це простір цілий такий виникає якоїсь спільної дії, спільного трансу через музику, через вірші. Музика, як на мене, доволі вірші доволі складні, натомість музика проста, але ну проста на межі з геніальністю десь, та її простота не завантажує, а дає простір людині вкласти щось своє. Якось так стається. Я не знаю як. Вау. Клас. Юрію, наостанок пропоную вам запросити телеглядачів «Файного ранку» і усіх тернополян, які зараз з нами в ефірі, на це дійство. Запрошую всіх, хто зараз дивиться і поспішає на роботу, втратити трішки свого часу і не втратити цю можливість прийти до нас, підтримати нас. Там дуже важливо, ми, власне, через це і робили цю виставу, щоб якнайбільше, найбільшій кількості людей показав і вірші Стуса, виконати вірші Стуса, щоб вірші жили, тому що це, власне, те, що він по собі залишив, це робота всього його життя. І поки ми читаємо, поки ми в них хочемо розібратися, поки ми знаходимо сенси, поки справа і пам'ять жива. Це, напевно, найбільш цінне для митця. Неважливо, чи він живий, чи вже він не з нами. Напевно, найбільша цінність – це цікавленість його творіннями, його твором мають жити. І тоді буде живий він. Юрію, особисто від себе дякую від всіх глядачів, які вже бачили виставу, які побачать. Дякую від тернополянів і від всієї команди «Файного ранку» за те, що сіяти це зерно. Переконаний, що чим більше людей перейметься, чим більше людей буде носити в собі поезію Стуса, тим більш свідомішими будуть українці і тим, ну, словом, це якось би якісно навіть впливало на взагалі все, що відбувається навколо нас. Дякую вам велетенське. Спасибі. Дякую вам за запрошення і чекаємо вас теж особисто у четвер. Обов'язково побачимось. Обов'язково побачимось. Одному Юрію подякували, з режисером поспілкувалися. А іншого ще не відпускаємо. Продовжимо ставити питання актору безпосередньо. Насправді, відносно недавно якось так склалося, я слухала одне інтерв'ю на Громадському, так, і така, власне, мовознавиця, як Галина Стефанова, в інтерв'ю сказала Громадському, що поет так, ми вбачаємо те, що ми самі не можемо вимовити, і що нам близьке. Особисто ти, що близьке саме для себе побачив в поезії Стуса? Ну, я, напевно, повторюсь, це відмова від зони комфорту. Ага. Та Стус, коли відсидів перший термін, він десь там працював на фабриці, клеїв кеди. І він розумів, що так можна було клеїти кеди до глибокої старості, але він йшов за своїм внутрішнім покликом, і він очолив гельсінську спілку. Він знав, що якщо він сьогодні очолить, завтра до нього прийдуть. І, типу, це завжди можна бути в зоні комфорту і працювати чи в театрі, який тобі не дуже подобається, але буде стабільність, чи на роботі, яка тобі. А можна піти в нікуди, і ти ж не знаєш, що буде завтра, але гнути свою лінію. Ну, саме це для мене це... Ризик, постійний ризик. Ну і це віддзеркалення, чого би я хотів. Якби, можливо, я так не роблю завжди, але я отак... І ця така вертикаль внутрішньої його поезії, це для мене дуже близько. Угу. У Тернополі. Ти родом з Тернопільщини, так? Але вже доволі довгий період часу ти працюєш актором у Львові. Брав участь у різноманітних фестивалях. У Тернополі, як тобі... Ти взагалі перед публікою тернопільською вже маєш досвід виступів? Ну, тобто у виставах? Ну, я їздив з театрами, Коломийським театром, ми до вас приїжджали на тернопільські театральні вечори. Ага. От, ну, то періодично, тобто ми сюди заїжджали. Ти вже знайомий, публіка у Тернополі, так? Як тобі Львів? Як тобі Львів взагалі? Ну, Львів – це моє місто. Це твоє? Я вперше, коли приїхав до Львова, я відчув атмосферу, я відразу зрозумів, що я хочу до Львова. От, ну, і скільки я вже в Львові... Працюю, живу, це для мене завжди відкриття. Я мені ходити як турист по Львові, по площі Рину, постійно отак от. І, напевно, це буде завжди. І, ну, я дуже люблю це місто. І, як на мене, це моє.
Чудово. Я пропоную нашим телеглядачам ще раз нагадати, коли відбуватиметься це дійство у Тернополі. Хочете побачити нас? Хочете, хочете сказати все, що ви про нас думаєте, про колектив «Файного ранку»? Команда «Файного ранку» буде, зрештою, так, на цій події обов'язково. 12 грудня, друзі, не прогавте, в одній із шкіл Тернополя, це саме 23-я школа, якщо я не помиляюся. Детальніше цю інформацію ви матимете змогу чути щодня в нашій рубриці «Афіша». Тому ви просто не можете прогавити цю подію. Актор Львівського театру «Воскресіння» і не тільки актор, який безпосередньо гратиме у виставі про Стуса, вірші, музика, світло. Все це ви матимете нагоду побачити вже цього тижня. Юрій Пилипчук, дякуємо за розмову. Дякую вам. Дякуємо ще раз за розмову режисеру Юрію Поліку. І в мільйонне наголошуємо на тому, що це потрібно бачити, на це потрібно приходити. Тим паче, що це безкоштовно. Ну, ви не можете цього пропустити. Ну, я не знаю, що як ви будете тоді дивитися на себе в дзеркало, якщо ви пропустите цю виставу. Аншлаг має бути на цій виставі. Приходьте. Друзі, це не всі події, які відбуватимуться у Тернополі вже зовсім скоро. Рубрика «Афіша» саме для вас про найактуальніше. Дивимось.